Новини четверга, 22 вересня, від журналістів телекомпанії «Ера» до вашої уваги. 3% зростання ВВП, інфляція у 8%, середньорічний валютний курс 27 гривень 20 копійок за долар, підвищення соціальних стандартів на рівні 10%. Уряд презентував у Верховній Раді проект державного бюджету на 2017 рік. Документ, зокрема, передбачає витрати на оборонну галузь у розмірі 5% від ВВП, а також підвищення зарплат бюджетникам на 20-30%. Зрештою, народні депутати прийняли проект кошторису до розгляду і тепер доопрацьовувати його у комітетах. Збалансований, справедливий, реалістичний. Представляючи проект держбюджету 2017 у парламенті, урядовці розсипалися в епітетах на адресу кошторису і окреслили головні пріоритети, на які спрямований головний фінансовий документ країни. Це обороноздатність, дипломатія, соціальні стандарти, освіта, охорона здоров'я, АПК, дорожній фонд, енергоефективність, культура, децентралізація. Ми внесли цей бюджет абсолютно чесно, відкрито, в якому є абсолютно збалансовані як доходи, так і видатки, і в якому є дуже чіткі пріоритети. Пріоритети, які опираються на економічне зростання, пріоритети, які дадуть можливість не тільки забезпечити певний розвиток нашої країни, а також почати відновлення соціальної справедливості, підвищення соціальних стандартів і підвищення заробітних плат, зокрема для освітян і лікарів. Тим часом у профільному комітеті кажуть, проект бюджету наразі далекий від ідеалу. Втім, обіцяють виправити недоліки до розгляду кошторису у парламенті. У разовому виявилися питання запропонованих у законопроекті показників міжбюджетних відносин насамперед щодо. По-перше, недостатньо забезпечено ресурсами передачі нових видаткових повноважень на місцевий рівень, включаючи застосування інших підходів до фінансування забезпечення закладів освіти та охорони здоров'я. По-друге, безпідставної передачі на фінансування з місцевих бюджетів окремих визначених законодавством пільг громадянам та компенсації за пільговий приїзд. Незадоволені проєктом бюджету 2017 навіть деякі представники більшості. Економіка зростає всього на 3% і при інфляції 8% не можуть зрости доходи на 17%, як це показують показники поданого документу. Тому, на жаль, країна продовжує йти борговою дорогою. Ту нестачу коштів, які з економіки не отримує бюджет, збирається покрити поганим джерелом на розчарування боргів. Втім, найбільшої критики проєкт держбюджету 17 природно зазнав від опозиціонерів. Зокрема, депутати з меншості стверджують, дохідна частина кошторису нереальна для виконання. Тобто реальних заходів, а саме зменшення податків, доступного кредитування, секторальної підтримки галузі економіки, проєкту бюджету немає. Відповідним чином виникають сумніви у 3% зростанні ВВП та наповненню бюджету в обсягах, анонсованих урядом. У уряду є єдина можливість – це відкликати цей бюджет, врахувати зауваження нашої фракції, інших фракцій, а вони вже висловили практично всі ці зауваження, і як можна швидше вносити бюджет з врахуванням того, що це повинен бути бюджет розвитку, а не бюджет, коли вся країна перетворюється в країну жебраків. На ці закиди у проурядових фракціях відповідають так. Баба-Яга завжди проти. Опозиція завжди проти. І тому завжди буде бюджет з точки зору опозиції. Я дуже довго був в опозиції. Ми так само завжди критикували майже з тих самих позицій будь-який інший бюджет. Бо завжди опозиції буде мало, завжди опозиція буде казати, що доходи завищені, витрати занижені. Це так от відповідальність уряду в виконанні своїх обіцянок. Тож, заслухавши урядовців, нардепи таки прийняли проєкт бюджету до розгляду, аби працювати над удосконаленням документа у комітетах. Ухвалити кошторис Рада повинна через 2 місяці. Напередодні опалювального сезону вітчизняні експерти підрахували економічно обґрунтовану ціну на газ для України. Вона виявилася значно меншою за встановлену Кабінетом міністрів. Обурені експерти радять уряду переглянути ціни на комуналку, а не замилювати очі українцям субсидіюванням. Справжня економічно обґрунтована ціна на газ у 2,5 рази менша за встановлену урядом. І це з урахуванням собівартості, податків та доходу видобувальника, кажуть вітчизняні економісти. Розбіжності між експертними та урядовими підрахунками пояснюють корупцією, з якою чинна влада начебто бореться. Корупційна складова, вона закладується в собівартість товару.
Так логіка яка? Якщо йде успішна боротьба з корупцією, ціна товару має зменшуватись, а не збільшуватись в рази. Якщо ж корупційну складову не закладати у ціну на газ, то й цифри у платіжках будуть інші, кажуть фахівці. В этом сезоне маленькая квартира в Одессе, 50-60 квадратная, будет стоить 2400 гривен, ее содержание. Если мы заставим их отказаться от барышей, от тех сверхбарышей, которые они вкладывают в тарифы и в цену на газ, цена этой самой маленькой квартиры в Одессе будет стоить 1173 гривны. Експерти нарікають, європейськими цінами на послуги ЖКГ в Україні уряд порушив норму закону, яка передбачає встановлення тарифів відповідно до соціально-економічного рівня країни. Вітчизняний поки до європейського не дотягує. Середня зарплата українця, за даними пенсійного фонду, 4,5 тисячі гривень. Тому більше половини доходу під час опалювального сезону піде на погашення платіжки, кажуть українці. І то гарячу воду не споживаємо, а перейшли на бойлер, тому що так виходить дешевше. От, приходиться викручуватися якось, а вже від опалення не відмовишся, тому що воно централізоване і хоч не хочеш, треба платити. Моя сусідка працює, у нього трьохкімнатна квартира, працює і на пенсії. І їй дуже буде складно оплатити цей отопительний період. У нього зарплата така, що вона, виходить, почти віддасть всю зарплату за одне тільки отоплення. Якщо пенсія у людини може 1500, і за квартиру стільки ж потрібно заплатити. Так это как? Работать до смерти надо или как? Все время нужно работать, чтобы заработать еще 1000, чтобы было на хлеб. Тому деякі українці просто не платитимуть за комуналку, попереджають експерти. Прогнозують хвилю неплатежів, що створить дірки у бюджеті. Також стрімке падіння платоспроможності громадян, які вже без того на межі зубожіння. Відтак фахівці радять уряду все ж переглянути тарифи, аби врятувати Україну від економічного колапсу. Дорожня мережа України перебуває вкрай жахливому стані, констатують експерти. Першочерговою проблемою називають відсутність налагодженої координації та міжнародного контролю якості. По-перше, комунальні служби повинні діяти спільно та ремонтувати дороги одночасно з іншими системами. В Україні ж комунальники спочатку стелять асфальт, а лише потім згадують про несправність водопостачальної системи під ним. А це, своєю чергою, додаткові витрати. Крім того, фахівці зауважили, робітники, які ремонтують та обслуговують дороги, мають низьку зарплатню, саме тому не виконують свою роботу добре. Серед іншого, експерти скаржаться на відсутність встановлених норм щодо навантаження на певні ділянки дороги. Таке нехтування призводить до свавілля серед водіїв важковантажних авто. Наші дороги не витримують. Це теж не зовсім правильно. Значить, встановіть обмеження для відповідного автомашини. Якщо наші дороги розраховані виключно на таке навантаження, то в Україні не можуть, в принципі, продаватись автомобілі, які мають більше навантаження. Звичайно, водії мають відповідати за порушення, але має нести відповідальність і держава за ті умови, які вона створює для тих же самих водіїв, які вона їх умови ставить. У нас прийнято, що держава всю відповідальність хоче перекласти на людей. Випускники загальноосвітніх навчальних закладів мають проходити ЗНО, ще й яку державну підсумкову атестацію, яка складатиметься з трьох предметів. Про це повідомили у Міністерстві освіти, інформуючи про особливості проведення ЗНО та держатестації у 2017 році. Майбутні випускники обов'язково складатимуть українську мову та літературу, математику чи історію України, а також один навчальний предмет за вибором учасника з тих, які залишилися. Обов'язкового тестування з іноземної мови не буде. Реєстрація для участі в оцінюванні триватиме з 6 лютого до 31 березня. Саме ж ЗНО розпочнеться з 23 травня тестом з української мови та літератури, а завершиться 15 липня оголошенням результатів додаткової сесії тестування. Також фахівці нагадали, що у 2017 році випускники шкіл складатимуть ЗНО вже в 10-те. У 2017 році передбачається, що зовнішнє незалежне оцінювання із 8 предметів, а це українські мови літератури, історії України, математики, біології, географії, фізики, хімії та російської мови буде здійснюватися за оновленими програмами. Ці програми були, відповідно до закону про вищу освіту, затверджені ще на початку 2016 року. З того часу вони оприлюднені, вони є абсолютно доступні для всіх учасників навчального процесу. Зв'язатися із нами ви можете за адресою, яку нині бачите на екрані. Вдалого дня, побачимось!